Вінницький міський суд тут сьогодні слухають резонансну справу по жорстокому поводженню із тваринами. Таких всього кілька по Україні, і обвинуваченому світить навіть позбавлення волі. У коридорах суду не проштовхнутись. Зоозахисники, преса та небайдужі вінничани. Всі чекають початку засідання. А найбільше 80-річний Сергій Липач. Саме його чотирилапого друга Бімку вбили. Ти все на очах, абсолютно за метр від мене. Це особливо тяжко. Зі сльозами на очах дідусь йде до зали суду. Та на засідання не з'явився обвинувачений. Його адвокат зачитує причину із довідки, яку передала мати. Довідка міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги від 15 листопада про те, що Маркін Юрій Володимирович знаходиться на лікуванні з 5 листопада 2019 року по даний час з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта. Зараз знаходиться в нейрохірургічному відділенні вказаної лікарні. Звідки взялись такі травми у людини, яка знаходиться під нічним домашнім арештом, навіть адвокат не знає. Разом з Сергієм Липачем їдемо на стадіон біля 33-ї школи, де того фатального березневого дня пенсіонер зустрів молодика. Той гуляв з бійцівською собакою породи Стаффорд. Іде прямо на мене. Іде, я думав, щось хоче спитати. Стаффорд на поводку був. Він підходить близько, півтора метра десь ставить, може ближче, нічого не говорить. І раптом робить крок і зі всієї сили б'є собачку в живіт. Як вона стояла правою стороною, де печінка, так він і відбив цю печінку. Дідусь було кинувся до кривдника, та той пригрозив натравити на нього бійцівського пса. Пан Сергій мерщій рятувати свого улюбленця. Випадковим свідком інциденту стала Оксана Магдалюк. Побачила, що мужчина схилився над собакою, і от кричить, і волає, і плаче, як плаче прямо. От, і відійшов від нього цей другий такий низенький хлопчина з собакою. Стаффорд, як потім з'ясувалося, бо я так не побачила. От. А ми вже допомогла йому, хоч як не можу, але допомогла йому вже завести цю собачку до врача. Шансів вижити у шпіца Бімки не було. Півтори години тяжких мук, і песик помер. Господар, з яким Хвостань прожив 14 років, зробив надможливе. Знайшов свідків, домігся того, аби справу таки розглянули у суді. Та засідання відкладають. У зв'язку з неявкою обвинуваченого судове засідання оголошується закінчене. Прокурор, зараз ми погодимо дату судового розгляду. Зоозахисники обурені. Кажуть, довідка і неявка – то навмисне затягування справи. Це зрозуміло, що справа затягується, тим більше, знаєте, тут таке захворювання, прям проломлений людини голова. Да. Ну що це таке? А який? Хоч би пояснили, характер, ця людина впала, де ну, як це? Де це? Вона набула таких пошкоджень. І ми будемо держатись один одного і приходити, бо комусь треба приходити і положити край цьому, де щоб не було цих вбивців. За вбивство собаки, згідно Кримінального кодексу, молодик може отримати від 5 до 8 років за ґратами. Та це вже не перший випадок у Вінниці, коли власники бійцівських собак поводяться знахабніло. Наприклад, на площі Гагаріна бійцівського пса вигулювали без намордника. І це ледь не призвело до загибелі іще одного Бімки. Маленького песика рвали на очах у дорослих і дітей. Але це зійшло з рук господареві. Справу ж Сергія Липача суд переніс на 27 листопада. Чоловік сподівається, винний в загибелі його чотирилапого улюбленця буде справедливо покараний. Ірина Дідук, Сергій Кошарський, новини телеканал Віта.